бордер-колі – пес-трудівник. Він просто обожнює навчатися і допомагати своєму господарю. Саме тому ця тварина із величезним задоволенням виконує різні команди та доглядає за домашньою худобою. А ще бордер-колі чудово ладнають з дітьми та членами родини. Щоправда, до незнайомців можуть ставитися трохи насторожено. Порода вважається однією з найбільш талановитих, розумних і творчих вівчарок. Одне з найулюбленіших занять бордер-колі – це виконання різних трюків. Через це вони і стають учасниками різних професійних змагань.